Отже, громадське телебачення ми в штабі Олега Ляшка, який отримав третє місце сьогодні, 8%. Пане Олеже, яка ваша реакція, яка ваша думка про ці відсотки? Мене мої відсотки не цікавлять. Мене цікаво, що буде далі з Україною. От збираюся на фронт, бо я вважаю, хто б там які відсотки не отримав, сьогодні доля країни вирішується на Донбасі і треба захищати країну. Ну, але ви здивовані, для багато людей кажуть, що це сюрприз, що ви на третьому місці. Для мене сюрприз, бо я розраховував виграти взагалі президентські вибори, бо я вважаю абсолютно твердо переконаний, що країні треба радикальні зміни, і я здатен ці зміни впровадити в життя. І тому, звичайно, для мене сюрприз, що я не виграв ці вибори в першому турі. Але нічого, значить, будуть наступні вибори. Важливо сьогодні не підвести і не розчарувати мільйони людей, які за мене голосували. І я, користуючись нагодою, я думаю, що багато з тих, хто дивиться нас, голосував за мене. Я хочу подякувати цим людям. Я знаю, що від любові до ненависті один крок. От я робитиму все, щоб люди, які мене підтримували, не зробили того крока від любові до ненависті. Я знаю, що люди, які голосували за мене, це ті люди, які хочуть змін країни, які вірять мені, які підтримують. Що ви думаєте про Петра Порошенка, про те, що він зараз переміг? Яка ваша думка? Що я думаю про Петра Порошенка? Я вітаю його з перемогою. Вітаю його з перемогою. Чи буде він хорошим президентом в цей час для України? Не знаю, не знаю. Це одному Богу відомо, чи буде він хорошим президентом. Це залежить від того, які пріоритети він перед собою ставитиме, чим він буде займатися. Якщо він буде поганим президентом, я буду перший його нещадно критикувати. Але на відміну від регіоналів, які тільки критикують і палки в колеса вставлятимуть, я не тільки критикуватиму, а ще й сам впрягатимуся і робитиму для того, щоб об'єднувати країну, для того, не цікавився своїм місцем у владі. Ну, якщо вам запропонує там Петро Порошенко чи... За 41 рік в мене немає жодної нагороди, ні звання, ні нагороди, ні медалі, ні ордена. Ніколи в житті я до цього не прагну. Ні в тому числі ну, до посади. Але тим не менше ви отримали великий відсоток і зараз ситуація може змінитися. Якщо вас слухайте, я насправді отримав невеликий відсоток. Я отримав величезний кредит довіри. Оце не треба плутати, це зовсім різні питання. От коли ви будете на моїй місії, за вас проголосують мільйони людей, тоді ви це зрозумієте. Відсоток – це ні про що. А коли ти розумієш, що за цим відсотком мільйони людей, які ставили за тебе галочку в бюлетені, бо вони розуміли, що галочка за Ляшка – це як вила Путіна в одне місце, от тоді ти усвідомлюєш весь той тягар і всю ту відповідальність, яку люди покладають. Добре, я вам дякую. Всього вам найкращого. Дякую.